переклад обвинувального акту містить безліч помилок, які не дають можливості зрозуміти зміст і суть обвинувачення. Дана обставина може свідчити про те, що такий переклад було здійснено за допомогою спеціальної комп'ютерної програми, або перекладач не має достатньої кваліфікації для здійснення перекладу процесуальних документів. Таким чином, Леонова не була проінформована зрозумілою для неї мовою про характер і причини обвинувачення, що, на наш погляд, є порушенням пункту 1 частини 3 статті 6 Конвенції. Крім того, сторона захисту заявляє про невідповідність обвинувального акту, як я вже раніше на це наголошував, пункту 5 частини 2 статті 291 Кримінально-процесуального кодексу України та ті ж статті 6 пункту А частини 3 Конвенції. В частині детального інформування Леонової про характер і причини висунення проти неї обвинувачення. Європейський суд з прав людини заявив, що ступінь подробиці інформації, що повідомляється обвинувачення, має критичне значення, так як саме в момент надання такої інформації обвинуваченого офіційно повідомляють про фактичні правові підстави пред'явленого йому обвинувачення. Така інформація повинна бути докладною і не тільки повідомляти обвинуваченому про причини звинувачення, тобто про дії, які він, як передбачається, скоїв, які вважають основою обвинувачення. З нею обвинувачений повинен також дізнатись правову кваліфікацію цих дій, тобто закон, згідно з яким ймовірно вчинення дії складають кримінальне правопорушення. Ступінь подробиці такої інформації може відрізнятися в залежності від конкретних обставин справи. Однак у будь-якому випадку обвинувачений повинен отримати достатню інформацію, щоб він повністю усвідомив обсяг пропонованих звинувачень і мав можливість належним чином підготуватись до захисту. У справі Маточа проти Італії, якому заявника звинуватили у зґвалтуванні, Європейський суд з прав людини визнав інформацію, представлену в обвинуваченні, недостатньо чіткою щодо таких деталей, як час і місце вчинення злочину, що применшувало можливості обвинуваченого в плані підготовки дієвого та ефективного захисту. Наданий суду обвинувальний акт не містить однієї складової частин злочину об'єктивної сторони, що інкриміновані як Леонові, так і іншим обвинуваченням. Обвинувальний акт містить лише розпливчасті формулювання об'єктивної сторони злочину, що надає стороні обвинувачення можливість підганяти під такі формулювання докази, зібрані під час досудового розслідування, що в свою чергу позбавляє сторону захисту ефективно захищатись від такого обвинувачення. Так, пункт обвинувачення за частиною 1 статті 258 з позначкою 3 Кримінального кодексу України містить в висновку про те, що за наведених в даному обвинувальному акті стосовно даного кримінального правопорушення обставин Леонова, маючи умисел на участь терористичній групі, надала мужчину згоду на виконання в інтересах цієї групи злочинних дій на шкоду державним інтересам України. По суті, в цій частині обвинувачення міститься інформація, яка дозволяє робити висновок, що Леонова, можливо, вчинила злочин, передбачений статтею 113 Кримінального кодексу України – диверсія. В зв'язку з цим стороні захисту не зрозуміло обвинувачення, в якому злочині саме інкриміновано Леонова. Крім того, згідно обвинувачення, Леонова здійснювала встановлення контактів з представниками органів державної влади, управління, громадськими діячами, журналістами, збирала інформацію про спосіб життя цих людей, звички і таке інше. Фотографувала і фіксувала мости, транспортні вузли, місця скупчення людей, що на переконання сторони обвинувачення свідчить про її участь в терористичній групі. Натомість сторона обвинувачення не наводить конкретних обставин такої участі Леонова. Відсутні час, місце, прізвище та посади представників органів державної влади, мости і таке інше. Пункт обвинувачення за частиною 1 статті 14, частини 3 статті 28, частини 2 статті 258 Кримінального кодексу України містить аналогічні пункти обвинувачення за частиною 1 статті 258 з позначкою 3 Кримінального кодексу України визнав. При цьому відсутні конкретні дані, які б вказували на те, що
Які саме дії готувала Леонова, що трактуються стороною обвинувачення як терористичний акт? Відсутні посилання, обґрунтування на фактичні обставини, які свідчили про спосіб, місце та час вчинення таких терористичних актів. Адвокатура в розрішенні будівного акту, тому що це придумано символом, який, тим не менше, підписала переводчик і ходатайство військового отстранения дела за неверный перевод и подлог документов, поскольку перевод украинского Ивана не присутствовал в момент решения акта, она подписала пустые листы, потом следователь просто расслышал. Подлог документов и неверный перевод, который был выполнен переводчиком, который сотрудничал во время всего дела. Более того, хочу сказать, что никакие материалы до судебного следствия приведены не были, у меня не было возможности с ними ознакомиться. У меня не было также возможности ознакомиться с вещественными доказательствами, которые просто опечатаны в каких-то коробках, я не знаю, что там, у меня нет юридического зрения. А все, что касается бредовости изложенных фактов о отсутствии невыясненным способом, про невыясненных обстоятельствах, неизвестном месте, неустановленными людьми, покупки и переноса оружия, если вы посмотрите на список оружия, там реально два вагона. Мой вес примерно 50 килограммов, двух голодовок, которые я была вынуждена объявлять, пока 3 месяца находилась под стражей. Как я это на себе все носила, я не знаю, может быть, там нам придется в дальнейшем следственные эксперименты какие-то проводить, но вот обвинять меня в ношении, там, передачи, перевозе, переносе этого всего, ну, по меньшей мере, наверное, глупо. Поэтому требую вернуть обвинительный акт прокурор для доработки. Мы будем надеяться, что что-то более адекватное у нас будет.